Всім привіт! Ви знаєте, в сьогоднішньому відео вирішила продовжити тему із томатним соком. Ось у мене в склянці тут вже є томатний сік. І знову ж таки буде печиво на томатному сокові, але вже не солодке, а солоне. Рецепти дещо схожі з попереднім відео, але там у нас було солодке печиво. Тут буде солоне, і тут ще додається одне яйце. Тобто якась частина соку ми замістимо одним яйцем. Отже, для рецепту нам буде потрібно 120 грам соку. Я відміряла, це десь півстакана виходить. Стакан у мене 250 грам. Отже, якщо у вас стакан 250 грам, беріть півстакана соку. Далі. Чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки соди. Я сюди все насипала собі. Далі, знову ж таки, 50 грам олії беремо. Боже, моє яйце від мене хотіло втекти. Ну, ви представляєте, на силу достало. Одне яйце беремо. І близько 300 грамів борошна. Все. Знову ж таки, нічого страшного тут, з яких страшних заумних інгредієнтів немає. Все просто. Зараз вам показую, як готується це надзвичайно просте тісто. Беру свою улюблену миску. Зразу ж сюди яйце розбиваю. Висипаю сіль, цукор, соду. Сюди виливаю томатний сік. І ось це трішки я так розбовтаю все разом, щоб розійшлося яйце і зреагувала сода з кислотою. Гасити соду уксусом додатково не потрібно. Я вже розповідала, що коли у вас якась кисла середа і ви кидаєте сюди соду, то додатково їй уксус давати не потрібно. Можете ось побачити, як реагує сода із томатним соком. Тут прям така гарна пінка виходить. Буквально парочку хвилин, довго його калашманить не треба. Сюди виливаємо 50 грам олії. Олія в мене, як завжди, без запаху. Можна брати звичайну олію, але потім, ну чого тут таїти гріха, буде чутно запах у печиві. Для кого це не критично, можете зробити так. І далі частинами вводжу сюди борошно. Чому частинами? Тому що це чисто моя така думка, мені його так простіше вимішувати. І все. Можна всипати все зразу, але в залежності від того, яке у вас борошно, то у вас його може бути трохи забагато. Тому краще частинами ось так розмішав, подивився, ага, ще треба. Взяли, досипали ще чуть-чуть, розмішали і так далі. Допоки все тісто не вимішається. Коли вже тісто таке більш-менш густе стає, я його вимішую руками. Ложкою ось так порошном. І все з ложки гарно злазить. Тісто не повинно бути твердим, воно повинно бути таким гарно м'якеньким. Потім і печиво у вас не буде таке, що можна виламати об нього зуби. Бо коли дуже забите борошном тісто, то скільки ви туди не кладіть соди чи розпушувача, якщо там дуже багато борошна, то у вас печиво буде як куски асфальта. І ось так гарненько вимішуємо. На замість тіста у мене буквально пішло 5 хвилин. Плюс іще зараз хвилини 2, щоб розкатати тісто і видавити печиво. Все. От що мені подобається, я вже говорила десь колись, що я дуже люблю ось ці швидкі рецепти. Особливо влітку, зараз то взимку вистачає часу, в принципі, та влітку, коли потрібно
полоти город, плюс куча ще іншої надвірної роботи, і ти нічого не встигаєш. То ось це печиво, воно як паличка-виручалочка. Так, по розкатці тіста, що хочу сказати. Чим тонше ви розкатаєте тісто, тим воно у вас дужче буде хрустіть. Хто любить м'якіше тісто, залишайте десь так сантиметр, півтора. Так, зараз я прийму цей лист. Сантиметр, півтора залишайте товщину тіста. А хто любить, щоб воно таке було більш хрумке, робіть тоньше, десь до пів сантиметра. Я не люблю дуже м'якого, тому я розкатую так більш-менш тонесенько. Плюс ще ж беріть до уваги те, що тісто на соді, воно обов'язково підійде. Сьогодні не будемо рибок-черепашок ліпити. Беремо звичайний стакан і витискаємо ось такі круглі печеньки. І складаю їх на лист. Тільки починаєте робити тісто, зразу ж включайте духовку на 200 градусів. Хай вона розігрівається 15-20 хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці. Тому що моделі духовок різні, духовки в принципі є різні, в когось газова духовка, в когось електрична. Тому вже дивіться, як у вас там виходить. Я печу при 200 градусах. Ну, я, звичайно, в своєму термометрі в духовці не впевнена. Але десь так, на 200, 15-20 хвилин. Ось це тісто, що залишилося. Я його зберу зараз в комочок. Знову розкатаю. І дороблю. А це все викладаю на лист. На лист кладу пергамент. Трішки якось. Там залишайте буквально пів сантиметра між цим печивом. На те, що воно підійде, можливо, трішки збільшиться в розмірі. Все не влізе, якраз в мене буде на 2 листа. Виходить його довольно таки багатенько з цієї кількості продуктів. Так, краще не буду пхати, все одно ще другий раз буде. І все, відправляємо в духовку пектися. Ось таке ось гарненьке печиво вийшло. Воно надзвичайно хрумке. Я спеціально його так гарно підсушила, щоб воно було схоже на крекер. Дуже смачно. Відкрию вам страшну тайну. Я вже злупила 2 печенини, але зверху їх намазала гірчицею. Смачно. Ще раз повторюся, хто любить солоненьке печиво, спробуйте. Ось цей варіант, ви не пожалкуєте ні разу. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.